Це вулиця Кам'янецька, найбільша транспортна артерія міста. Відповідно, і потік автівок тут куди інтенсивніший, ніж будь-де. А це зупинка Ощадбанк, центр Хмельницького. Тут, окрім тьми авто, ще й засилля маршруток. Себто у центрі часом важко розминутися самим автомобілям. Не те, щоб перетинати декілька смуг пішоходам. Втім, для горе-пішоходів проїзна частина, як тротуар. Між рядами почувають себе, мов риба у воді. Таких рибних наметакуватих пішоходів місць у Хмельницькому є три. Вулиця Кам'янецька, зупинка Либідь Плаза, також вулиця Шевченка, це міська лікарня, і зупинка Темп, це круг. А ось причини для порушення поважні. Одні 10 років переходили, порушуючи, і обіцяють, у тому ж дусі і робитимуть, інші занадто поспішають, а комусь ліньки дійти до найближчої зебри або світлофора. Переходять дорогу у невстановленому місці, поза межами пішохідного переходу, також на заборонний сигнал світлофора. Це насамперед загрожує їхній безпеці. Та ось біда у тому, що метокуватий пішохід не лише сам собі ворог, а й небезпека для інших учасників дорожнього руху. Відтак, лише з початку листопада під колеса авто потрапили близько півтора десятка пішоходів. Здається, не порушувати ПДР таких людей ніщо не змусить. Ані роз'яснювальна робота, ані штраф. Міра стягнення – це від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від 51 гривні, також попередження. З початку роботи патрульної поліції складено близько 114 протоколів, постанов винесено саме на пішоходів за порушення правил дорожнього руху. Звісно, такі пішоходи не плюс для безпеки дорожнього руху. Втім, ложку дьогтю додають і самі водії. Мало того, що не дбають про безпеку інших учасників, часто густо забувають і про власну. Разом з патрульними вирішили перевірити, чи товаришують наші кермувальники з пасками безпеки. Для того обрали вулицю з одностороннім рухом. Мовляв, швидкість авто дозволяє побачити, пристебнутий водій чи ні. Використання ременів безпеки водіїв під час руху є найбільш ефективний захід для того, щоб попередити травмування людей під час дорожньо-транспортних пригод. Всього-навсього чверть години дивимося в обидва. Виявляється, з пасками безпеки наші водії не дружать. З 6 десятків кермувальників пристебнуті лише 4, себто тільки кожен 15-й користується ременем безпеки. Більшість водіїв не пристібається, але це є самосвідомість водіїв, від цього залежить їхнє життя, здоров'я та здоров'я цих пасажирів, які вони перевозять в своїх транспортних засобах. Не одним паском безпеки нехтують наші водії. Часто густо кермувальники міста не враховують і заборонних сигналів світлофора. Левова частка припадає саме на ДТП, коли водії порушують даний пункт правил, тобто проїжджають світлофор на заборонений сигнал. Це червоний і жовтий. Таким чином, кажуть патрульні, водії забувають про власну безпеку. Втім, наголошують, забувати про безпеку інших учасників дорожнього руху не слід. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».